і грім серед ясного неба. Благоустрій першотравневого триває, але і вандали не сидять без діла. Про сумні та обурливі факти проявів людської натури розповіли очільник Визирської громади Валерій Стоїлакі та член постійної комісії з питань освіти Визирської сільської ради Наталія Кириченко. Когда поставили вот эти скамейки, мне когда-ли сказали, что их начали там немножко короче, откручивать болты, там снимать типа доски, мне это было неприятно. Мы дуже добре знаємо, що багато людей докладали зусиль для того, щоб зробити і парк наш. І дуже довго чекали ми гарну нашу площу. Вона стоїть не так давно для того, щоб вже бути от такою понівеченою. І ліхтарі розбиті, і лави розбиті. Просто це хтось таким чином хоче самовиразитись. Ми цей питання поки так сильно будемо будувати, будем, конечно, с людьми говорить и будем с молодежью говорить, чтобы они этого не делали. Мы сейчас наказались, чтобы охрана тут была более допоздна смотрела этим. Школа, як другий за своїм впливом після сімейного виховання фактор, прикладає зараз максимум зусиль, щоб діти були залучені в освітньому процесі. Та не лише у шкільний, а й позашкільний час. Про це розповідає Тетяна Казак, директор першотравневого НВК. У нас працює просто світ. У нас є багато, я вже повторююся, гуртків і спортивних, і навчальних гуртків, декоративного мистецького напрямку. Але ці діти чомусь не знаходять собі. Наше завдання – зацікавити, щоб вони знайшли собі завдання, справу свою і були корисні для нашого села. Першим кроком для виявлення вандалів буде встановлення відеоспостереження та впровадження громадських дружин. Про це розповідають тренер спортивного клубу «Бушенкан» Володимир Пігнастий та очільник Визирської громади Валерій Стоїлакі. Мы хотим с командой развития, мы сейчас ведем переговоры с ними, мы ведем переговоры с полицией, чтобы это все было законно. Как правильно это сделать? Организацию дружин, ночных рейдов для того, чтобы выявить правонарушителей. Наказать таких ребят, которые тут 13-14 лет, которые не делают, их наказать не накажешь, потому что еще люди, эти люди несовершеннолетние. Родители наказывают за них, я тоже не знаю, как наказать. Тут должно просто сработать сознание человеческое, что таких вещей делать нельзя. А если мы будем, когда поставим, будем видеть в видеокамеры, может, там есть все-таки более такие взрослые люди, то мы, конечно, будем наказывать это дело, передавать в специальные органы, чтобы этим делом занимались. Потому что если вандализм, это просто неприятно. Общественная работа – это очень хороший выход из положения. То есть человек за собой уберет то, что он напакостил. Это очень хорошее решение. Так же, как и воспитывают маленьких деток, так можно воспитывать и взрослых людей, которые после себя оставили негативные последствия. Они эти негативные последствия должны после себя же сами убрать. Тогда к ним придет осознание того, что это делать в следующий раз не нужно. Они же будут нести ответственность за то, что они сделали. Варто зазначити, що шкідництво громадського та приватного майна можуть класифікувати за різними статтями адміністративного та кримінального кодексів України. В них є як загальні, так і ті статті, що описують конкретні види правопорушень. Правда, якщо підлітку ще не виповнилося 16 років, а в деяких випадках 14, відповідати будуть його батьки. Звичайно, з ними потрібно працювати, пояснювати, розповідати про наслідки, розповідати про те, яким чином здобувається, як важко досягнути того, що на сьогоднішній день є. Це ж в першу чергу сили потрачені, це кошти витрачені, які можна потім витрачувати не на те, щоб там ремонтувати, а на те, щоб зробити щось нове. Це наш добробут, тому ніхто не має стояти осторонь від цієї проблеми. Для того, щоб зламати, не потрібно вміння та знань. А ось будувати набагато важче. Тому найближчим часом в ОТГ приділятимуть багато уваги дбайливому ставленню та збереженню суспільних благ. А благоустрій триватиме та поширюватиметься на інші території громади.